слезами на глазах. День Победы! День Победы! Слава вам, воїни! Слава безсмертні! Вічну хвалу весь народ вам співає. Страху не знали ви, смерть подолали ви. Пам'ять про вас в нашім серці жива. Пам'ять, стій, зупинись на хвилинку. Смерть, замри. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим. Слово для виступу надається заступнику селищного голови Шабатько Василю Івановичу. Шановні мешканці села Сіряки, я від щирого серця вітаю вас з 65-ї річницею перемоги в Великій Вітчизняній війні. Цей день, 9 травня 1945 року, назавжди залишиться в літописі нашої країни як день всенародної пам'яті, день гордості і водночас день скорботи по тим, хто віддав своє життя за цю велику перемогу. Ми завжди будемо гордитися тим героїзмом і тою відвагою всіх наших воїнів, всіх трудівників тилу, які наблизили і створили цю велику перемогу. Ми завжди будемо пам'ятати тих, завдяки кому ми сьогодні живемо, завдяки кому над нами сьогодні чисте мирне небо. Шановні мешканці села Сіряки, я бажаю всім вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, миру і добра. Щастя вам у всьому. Мітинг, присвячений 65-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, оголошується відкритим. Указа президента України, ті громадяни нашої країни, які мають статус учасника війни, нагороджуються ювілейною медаллю 65 років перемоги в Великій Вітчизняній війні. Серед таких громадян України є і мешканці вашого села. Тому я попрошу допомогти мене начальника військово-облікового столу Салоницької селищної ради Решетніка Миколу Філімоновичу та вашого депутата Мішину Ніну Леонтівну вручити нагороди тим людям, які цього заслужили. Гончаренко Федора Васильовна. Ребенком войны. Ничего.
Ой, папа, ну прямо становись медаль. Колосурська Ганна Борисівна. Куліш Олена Прохорівна. А зараз надаємо слово нашим артистам. Радійся, жгли рідную хату, згубили всю його сім'ю. Куда тепер іти солдату, кому нести печаль свою? Пошел солдат в глубоком горе на перекресток двух дорог. Нашел солдат в широком поле травой заросший бугорок. Стоит солдат и словно комья застряли в горле у него. Сказал солдат: встречай, Просковья, героя мужа своего. Готов для гостя угощенья, накрой в избе широкий стол. Свой день, свой праздник возвращения к тебе я праздновать пришел. Никто солдату не ответил, никто его не повстречал. И только теплый летний ветер траву могильную качал. Вздохнул солдат, ремень поправил, раскрыл мешок походный свой, бутылку горькую поставил на серый камень гробовой. Не осуждай меня, Просковья, что я пришел к тебе такой. Хотел я выпить за здоровье, а должен